не надо, чтобы не так было. Я и так уже знаю. Все, давай, можешь поехать. Просто Николай шутит, в шахте запрещено играть в карты, пить, курить, заниматься сексом. Рок-н-ролл. А что секса не написано? Глянь, Френч какой был. О, Да? какие! Это сын селфи после работы. Это я проехал с работы, не было на шахте воды. Почему вы выбрали профессию шахтера? Это тоже как бы ваш выбор был? Это был выбор моих родственников. Так, рассказываю так, как есть. Учился я в школе очень плохо и был очень балованный. И тогда же было 10 классов. После 8 класса директор школы сказал, что я тебя в 9 классе не видел. А сестра моя тогда в то время работала пионер-вожатой в школе. Ну, как старшей пионер-вожатой. Она втихушку забрала документы, а мать втихушку отвезла их в ПТУ в это. И мне в августе уже сказали, перед 1 сентябрем, ты учащийся ПТУ. Все. А я 1 сентября ехать, даже не знаю, где оно находится. Она говорит, не волнуйся, там таких, как ты, много будет. И все, и так пошел. С 1 сентября 1981 года подземный стаж. Да, я работала в детском саду, я уже на выслуге. Как мне нравилось с детьми, и я это люблю, и утренники провожу. Кем я только не была, роли играть мне очень интересно, я этим прям больная. И больная осталась уже после пенсии. Ну и теперь, конечно, этим делом. Ну а теперь, конечно, вот это все детство воплощаем. Потому что тоже, да, тоже хочется при этой жизни, знаете, как-то украсить. Максим! Максимчик! Мрія була піти в льотне училище, бути пілотом. Але так сталося, що хотів в небеса, а спустився під землю півкілометра. Ну і, в принципі, я не шкодую, що я брав таку професію. Мама заставила в технікум, каже, йди, я вчитися не дуже хотів, але послухався. Зараз не шкодую і вдячний мамі за те, що так сталося. Батько ціле життя моє пропрацював на шахті, також з Караганди. І тут починав тут вже будувати 7-му шахту. І так він ціле життя на 7-й шахті пропрацював. А то я в шахті тут, а то батьки от мої, мама з татом і Леся. Тож Яринка, та, що зараз 20 років їй. То ситуація була така, що якби не мама, то тато б сюди не приїхав. Тато він такий більш засидливий, а мама така пробивна. Мама з животиком поїхала сюди, на Україну, знайшла, де шахти є, бо тато сам з Дрогобича родом, а мама з Рівненщини. Мама знала, де є шахти, тут в Червонограді на Львівщині. Приїхала, домовилася татові за роботу, приїхала туди, забрала тата. І так тато тут нам дали квартиру, там, і так вже там осталися. Багато людей попереїжджало, хто з Воркути, з Прокопівська, з Сибірі. Зсюди люди по заслання поповерталися. І так
жили як одна сім'я всі. Три під'їзди в нас там було. Ну, було 6 під'їздів, але 3 під'їзди так дружили, що одне других кликали в гості. То не то, що зараз на площадці навіть можуть не знати, хто як зветься. І куми вже, Ну. вже покійні І нині. то мені було 2 Всі роки, як ми шахтарі. сюди вернулися. Все, щасливо. Все, папа. Все? Папа. Ніби я в кінці. Все. Є. Открывался сам. Это ж не Сенс написано. Вот. Купил с этих шифонеров газовые эти стоечки, упоры. И поставил, и так вот получилось. Хорошо, мне нравится. Закрываю от того, что вот тут бывает точу, бывает болгаркой что-то делаешь, чтобы меньше летело туда. И все. Вот это вот так. Вот так. 5 соток за день. Вот так вот. 5 соток, можно сказать, за 5 часов, за 6 с первого кура. Вот тут швырнул, а потом через вот этот рычаг раз скинул. Тянул дальше, дальше. Интернет. Захотелось бур сделать, чтобы дома был. Сделал вот. Это порода. Что, не видишь? Это порода. Вот это уголь. Ну да, разница. Да ну вроде есть, да? А по весу. Вот эта порода делает сильнее, чем лезвие бывает. По-моему, 7 швов там. Вот это падало, сыпнуло, даже не почувствовал. Аж почувствовал, как вот так в руку глянула, ну течет все липкое. Вот эта порода. Сколько я на его затратил денег. Это долбанный интернет. Лучше не глядеть его. Хотел вот помогать. Я не нарадуюсь вот этой лопатой, что сделал, копать огород. Не нарадуюсь. Вообще спина не болит. Вообще. Просто отработаю. Сам устаешь, конечно. Ну, потому что ну, спина не как этой лопатой.
Так. В курсі, що у нас Гринчук топився? Що Гринчук? Топився Гринчук, в курсі? Юра? Да, Юра, да. Та ви що? Тобі горизонти. Знімай. Як топився? Мовчки без повітря в воді. Алло. Я фігею. Да. Так. Капець. Угу. Знали? Так, тут не, то треба допомогти. Там, не знаю, дітвора, що там вам більше відомо. Що там у нього є? Та в нього 3 дітей. 3 дітей, дуже добре. З першою жінкою, навіть з другою 2. Я фігею. Блін. Дюку пише дільниця? Григорович. Ти пиш? А чого Луцик приходив, питався? Стався він ще кілограм той звичайно. По цьому паспорту, так? Але тут, слухай, дуже брудно. Получается 160 секций в одну сторону, 160 секций в другую сторону. Вот таких вот 320 карманов. Обычно, ну, 2 карманчика. Успевают все вычищать.
важность заключается в том, что ты непосредственно занимаешься угледобычей, ну, вот в таком плане. Я непосредственно, важность моей профессии заключается в том, что я непосредственно добываю уголь из забоя. Давай ответим на вопрос, насколько этот труд сложен и какие особенности может быть? Шахтерский труд, он очень сложен. И в первую очередь он заключается в том, что здесь ты работаешь в замкнутом пространстве, ограниченным, в котором ограничен воздух, высота. Эта работа, я считаю, по моему мнению, это для настоящих мужчин. Сейчас, Тимофей, накормим, давай. Нам надо было тебе высадить Куда? дома. А, чтобы я картошки начистила? Да, мы съездили. Саша наварится 3 секунды. А ты варить и жарить будешь? Тимка, вкусно? С 3-го этажа чуть не выкинули. Банщицы было заступали за его. Ну, увидел один мужик, что выходил и морда незнакомая. Раз да его, а его туфли за пазухой. И он так пьяненький. И, ну, это уже люди потом что сказали, что бывший боксер. И вот это спился. И все. Ну, не работает нигде. И он пришел на шахту класть. У меня сигареты раз украли. До сих пор не могу понять, кто. Или свой, или чужой. Было 3 сигареты, портсигары. Из шахты выехал и закрыл. Раз портсигары есть, открываю, сигарет нету. Если б чужой, он забрал бы уже и портсигар. А если б свой, гад, ну оставил бы по одну сигарету, чтобы в шахту выехать. Нельзя воровать, конечно, нигде. Но у людей это вообще, если уже тебе что-то там, вот, государство, да, которое тебе не додает и не додавало, вот у государства мы... Можно, да? Можно. И колхоз миллионер был, из колхоза все люди тянули и жили. Шахта, вот эта Каракова на чем построилась? Вот шахта. Тима, мало? Мало еще? А вот друзья, с которыми я служил, сейчас скажу города, те, которые приглашали: Ростов, Дегтярск. Это Дегтярск, это Урал, а Ростов, ясное дело. Те прям, я говорю, у нас нету боевых действий именно. Если вдруг начнутся, спасибо большое за приглашение. А так, проезжайте, ну и без разговора. А барышня сказала: никуда. Хоть и начнутся боевые действия, никуда. Будем тут, а да, не надо. Сергеев Дегтярск? Сергеев Дегтярск, А сами-то? в Ростов. 28 сентября в 1974 году, мама говорит, собирается он на работу в первую смену. И так, говорит, подошел, нас поцеловал, мамку обнял. Люба, ты в мене сама красива. Мамка каже: Ваня, ты че з ума зійшов? Ну, как обычно, пошел на работу там, да и все. Ну, вот так вот было. Вот это обвал породы. И именно, когда обвалилась порода, у папки она оторвала голову ему. Вот.
Вот вам и верь в эти приметы на Ивана Головосека. И когда шахтеры подбежали, когда вот обвал, видно, вот это все произошло вот так, у него горела канагонка. Вот он здесь был, голова с канагонкой, а это не перебило, в него горел свет. Вот так. Но они думали, раз до него, что он живой. А в него, там ничего не было, было все раздавленное. Когда его одели, там, представь, там, я не знаю, Саша читала вот этот акт смерти, там сколько породы, только уцелела голова, которая аж вот отскочила от породы, остальное тело все придавило. И его как разбирали, там не было ни костей, все ж поломано. Видно, в морге вытянули, запихали там как-то, и мамка говорит, как привезли папку, одели, там его одели уже с гробом. Она, ой, что ж вы наделали? У папки, допустим, 45-й размер, они ему туфли купили 43-й. Она, что ж вы это? Она так как вытягиваете, а там тряпки. Там нету ног, там в туфлях вот это вот, в одежду. Они просто сделали форму человека, там положили, что там на нем. И вот это в нее как получился нервный срыв вот так. И все, и пошли инфаркты, инсульты. Вот такое. Да, такая жизнь. Прожил день и хорошо, да? А кто, ты говоришь, пиляет дрова там? Военные привезли дрова. А пиляет кто? Они ж, наверное, и пиляют, кидают, не знаю. Что Люда говорит, Нина, я тут, а мне надо домой. А их же ж не бросишь. Знаешь, не знаю, как. Так пошли тогда, а что ты? Сейчас идем, я ж скажу. Они нам дрова, помощь, а мы им пирогов напекли на кухне. Там, говорят, дров посадки, что им не надо, море. А туда ж не пройдешь. Как только война закончится, туда КамАЗы пойдут, да, за дровами? Да, они сами не разменили. Как ты глядь лихо, как они реагируют, да? Кто? Валерьевна только намекнула. Да. Вот, икра красная, икра кабачковая, икра заморская. Это, кстати, ихняя. Чье? Военных. Они привезли? Да. Гуманитарное течение, икра, соки. Нет, это не то. Сначала. Нет. Вот это она меня научила морку. И все. Там дальше конюшня была. Все разбомбили. Все. И как оно все строилось. Доставалось, да? Что-то, ничего нету. Такие мастерские были. Токарные станки стояли. Вот там курятники были. Да, дальше тут мельница, теплицы. Поганая машина. Обережно міни.
тобой побежать. У него первая такая вечеринка будет. И будут эти, для рыбаков удобства делать. Обещали, что будут выкашивать камыш. Выкосят, мостики сделают, помостки, с которых Нет, не будут. сказали повыкашивать, хотя бы повыкашивать. Ну да, И то было не хорошо. то, что мостик. А может сделается и маленький мостик. Видишь, большая Мені так цікаво, бо я як відьма, я взагалі як Ні, виглядаю. ну що є, то є, знаєш, як відьма. Відька зараз копну тебе. Відьма тебе. Красавиця і чудовище. Красавець і чудовище. Ой. Відьма проходить. Це тут була шахта, і то вся вода ота з шахти. Оце вода, так? Да? Да. Але Ну, вона тут є погана риба, вода. тут купаються люди, нічого страшного. Ну ти купаєшся теж. Ну, я купаюсь теж тут. Але я от коли то набирав воду, то мужик тут загоряв, каже, я, говорить, метрів 5, каже, відплив, встаю, каже, мені, говорить, отако. А раніше тут у пару метрів буквально вже з руками, з ногами. Ну, будь здоровий. Колеса потримай, будь ласка. Оце мій гараж. Тут ще все не добудовано. Тут ще має бути курити, що має бути плитка, тут ще має, тут ще. Тут є, то Вітя сам робив. А тут в мене була бетонна криша, дах, козирьок, вірніше. І тут був бетон. І воно тут все обвалилося, поламало мені плотик, поламало мені тут плитку, завалилося, то було зимою. Я виїжджаю з шахти, сусід, дивлюся, 8 дзвінків пропущених. Сусід по гаражу через один гараж дзвонив. Я думаю, що сталося? Я виїжджаю з шахти, 8 пропущених дзвінків, Славік, що так? Вітя, в тебе козирьок впав! Яка, думаю, бо може машину вкрали, бо в мене одну машину вкрали вже. З гаража там. Ай-яй-яй. Така свічка! Ні, тут не треба знімати. Якщо я дуже хочу працювати, то я собі лягаю і працюю! І все нормально, і життя вдалося. То леопард, кума привезла з Португалії. Це кабан, я в Німеччині його привезла. То бурсук, кум з Самари привіз. То орел у нас на шахті літав, сокол. І він довго у нас висів вдома. І Леся, і наші там багато знайомих. Та то не можна в хаті тримати, та то ні, та то не Тут тварини. Ну Ну, чого одним таке? словом, не можна. Ну, я вже послухався, я дуже покірна людина. Покірно, лев по гороскопу, ви собі подумайте, який покірний. І я, коротше, змирився, я вже його сюди привіз, і так він тут живе. А ця стойка, то я просто зробив для Ой, гамака. це все заливати ручками, він ходив після роботи. І я, слухаю, Оце це все помалесенько, то все своїми То руцями. він так. 20 років, скільки ми женаті, стільки він ходить в гараж. Я кажу, замахав взагалі. Я кажу, І я, ти коротше, виросла, він зробив, гаражі і будує. я то все зробив, слухай, сам тіварець, то все то я тягав, боже мій. А воно так цікаво, коли ти щось починаєш робити і тебе тягне до тої роботи. Це просто супер. Ти що тут книжки читаєш? Це бібліотека цілий бачив.
Спокойной ночи вам. Спокойной ночи, Вера Михайловна. Спасибо, Я бы что еще заходили. посидела, но завтра же такая служба дома. Хорошо. Целый день. На 7, да, идете? На А что 8. завтра за праздник? Ну как? Боже, Праздник, Тихвинской иконы Божьей Матери. За нас помолитесь, да? А я и так за вас все время молюсь. Отпевали Нинину бабушку, да? Чи деда, чи бабу, да? Ну, кого-то вели, да, сродни. Скажу, отец Василий, как вы стали попом? А я его провозил, попом, извиняюсь. Запросто. Честно, я не хотел. Попом. Да. Нет, помочь. А он говорит, я вижу, что тоже знакомая. Ну, да. Конечно, знакомая. По 5, по 10 копеек. И он говорит, я опустился в шахту. Поработал, наверное, с годик машинистом электровоза. И понял, что это не мое. Говорит, очень пыльная работа. Там пыли, ну, вообще нету. А нету там, да? Говорит, я понял, очень пыльная работа. Говорит, и пошел в Одесскую семинарию, закончил. И вот это сейчас я попом. Блин. Ну, к примеру, там 12 часов, да? Вот так вот раз, час, да? Вот так светить, вот тень падает, 3, да? Ну да. Вот. И вот так вот сидит старый шахтер. А в каске... Маша, ты слушаешь или нет? Я ж тебе рассказываю. У каски обычно там часы проделаны, наручные какие-нибудь, на проволочке. Лишь бы время глянуть. И так раз время глянул, час. Ну, Раз да, одел. каска, да. И тут молодой сидит, и он так. Так, ну что, когда на гора? Сколько время? А ну сейчас. Снимает фонарь свой, берет затяжку, ставит вот так вот, раз. Вот. Час. Наверное, уже пора. А ну, время сколько? Молодой рост на часу, да. Точно час. Это ж по солнцу можно только определить, но не под землей. Нина, будешь Точно сейчас? час. Дядь, а как вы делали? Да. А треба її називати? Тату, воно вже каже Сірі. Сірі, скільки мені до пенсії? Ой. Ще раз скажи. Сірі, скільки мені до пенсії? Так, вот что мне удалось найти в интернете по запросу Сири «Включи мне до бензы». Тату, я тобі говорю по-російськи говорю. Ну, Вона не розуміє. Накладати. Марія, давай накладайте. Сірі, скільки мені до пенсії? Вітя, тут таке питання. Тихо. Вот что мне удалось найти в интернете по запросу Сири «Сколько мне до пенсии». А що вона не говорить, те, що вчора казала? Мені грустно це слухати, каже. Я не знаю, вона по-російськи говорить. Юля, на ту свою Сірі, вона, скажи, хай вийшов українську мову вивчив Сірі. Мадам. Сири, какая погода? Мария. Сири, какая погода? Тато, по-російськи взагалі ми любимо російські пісні співати. Гарні російські пісні. Російські співали і співаємо. Ну, тепер російські пісні, то вони втратили, знаєш, що таке. Як то там хлопці гинуть, а люблю велика. І не співається по-російськи. Я колись, як мені в машині музика російська грала, це було нормально. Зараз, якщо я десь собі там слухаю якусь російську пісню і під'їжджаю, що десь люди можуть Якісь почути, я чужі, раз да. так, Вже якось або не виключаю, зрозуміло. або вже мені якось воно не це. І мене дуже ріже слух, коли Я російських багато дуже пісень знаю. А віват у нас було заведено в селі такого віват. Віват то є... хай живе, типу. От. Хай живе. Ну, то латинське мова. Так, так, віват. Все, Іва. Віват, король віват. О, Мамо. Ви є? от він сам канадол, але він вже в Німеччині. Мені так сльози в очах, він каже,
От я дивлюсь на тебе і згадую себе з 28-го року. Хто я йому такий? Ніхто. Я просто з кумом в нього робив. І коли я попав в тюрму, він 40 кілометрів від Франкфурта на Майні до Дармштата, він кожний тиждень до мене приїжджав. А я працював і я робив ручки. І він, ті ручки я так приношу тут в рукаві, тут, коротше, на собі. І маю штук 20. По-свойськи. Да, і ручки з сенатор, вони йдуть на Америку, такі брендові ручки. І він, коротше, і він прийде з жінкою. І тут приходить він з жінкою один раз, слухай, а Роза з таким от фінгалом. Йо-майо, я кажу, вас і сльоз, фрау Роза. Кажу, що сталося, фрау Роза? А він сидить і каже, фрау Роза, філь Пабел, каже, багато говорила. І шмаген шлагерай, каже, я Ігоря хлосовив. А вона, я. Ну то шутка. А вона десь там щось вішала, коротше, впала з драбиною, коротше, такий фінал. І вона, коротше, вони сидять, а там же всюди камери, все. І, наприклад, там нема так, як в нас, от ти приносиш сумки, тобі в тюрму, там от, маєш що їсти. Ти приходиш в такий зал, там стоять автомати, наприклад, там є напитки, там є печення, там є все. Він тобі має право дати 10 євро. І ти на тих 10 євро собі можеш купити в тих банкоматах, що хочеш. І він приходить до мене, я приходжу на свіданку, я маю 20 ручок, сенатор, ручки такі всі брендові, вони йдуть на Німеччину. І я такий раз дивлюся. Рукава висипаються. А Роза така сидить. Віктор, що ви нас? Віктор, я боюся, кажу, фрау Роза, нікс анс. Досіться, кажу, ви не бійтеся. Віктор, я боюся, кажу, та ви не бійтеся, кажу, посидите, кажу, пару місяців біля мене камеру. О май год. А той коп говорить їй чоловік, Роза, я буду приїжджати і до тебе теж. А вона в шоці. А я ті ручки достаю. А коп такий, ну він взагалі такий раз, хоп, його сховав. Від тебе день народження було? Це 26 липня чи коли? 17-го. Він помер. Він помер, так. Він помер 30 січня, я кожен Треба було до неї рік. передзвонити. Ну, вона не бере телефон. Я мав намір, ну вона ще замкнулася. Скільки якого року? Він з 28-го. Його кремірували пару років назад, кому подзвонив, бо кума сестра вийшла заміж за племінника його жінки. І вони там жили, ну коротше, отакий мужик. Тескнота смутек жаль, так наше молоде життя, уплива шибко час, за рок, за день, за хвилем, розведе нас. За рок, за день, за хвилем, разом не będzie нас. Ну то куди ти повернула? Ага, Ти стоїш не з тої сторони. Отак. Біля вище від тата. О, ще трошечку. Нашу державу за честь і за славу знищим ми кроваво Москву і Варшаву. А тепер, як не як радянська влада відновила українську мову, то все. А ми з першого класу, я вчився в першому класі, я вчив на польській мові. Математика. Це поляки свої вводили, так? От, коли Польща була тут. От, то, і то от, я хочу сказати, як нас от кожен перегинав. От, той за Сталіна, той за а ми вчили білий орел на червоному полі, то є наш знак. On mówi nam, że my żyjemy w Polsce i że jesteśmy Polakami. Wszyscy musimy znać, jak my żyjemy. I to my musimy znać, tak jak my kazali, jesteśmy Ukraińcy. Nie Ukraińcy, Rusini. Tam my nie mamy prawa. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Девушки хорошие.
легкой песни встретили и за бой отправили. Парень молодой. Ну,